Студентка Хмельницького політехнічного коледжу Анастасія Чайковська показує, які подарунки підготували викладачі і студенти на свято Миколая дітям обласної організації «100% життя». Анастасія очолює волонтерський гурток навчального закладу та каже, всі 1500 студентів принесли щось для подарунків. Допомагаємо дітям Хмельницького обласного відділення всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ/СНІ. Ми самі запропонували допомогу, так як розуміємо, що наша допомога для них є дуже важливою. Солодощі, книжки, розмальовки, олівці, дощечки для прасування білизни, курточки, памперси і багато чого іншого. Заступниця директора коледжу Людмила Багас каже, до благодійної акції долучилися викладачі, студенти і їхні батьки. Низький уклін батькам, які долучились до цієї акції. За її словами, подарунки на Миколая готують і своїм студентам, які не мають батьків, і учням інтернатів. Студент Павло Шевчук ділиться враженнями від поїздки у Бовковинецький інтернат. Я був приємно вражений, з якою щирістю, нетерпінням і радістю зустріли нас вихованці цього інтернату. Сьогоднішні подарунки призначені 50 ВІЛ інфікованим дітям області та 138 дітям, у яких інфіковані батьки, розповідає Олена Пилипюк, координатор колбасного відділення благодійної організації «100% життя». В основному діти з малозабезпечених сімей з низьким соціальним статусом, тому будь-який подарунок для цієї дитини є важливим. Навіть та горсть цукерок, яку, скажімо так, наші діти можуть не оцінити, а для цих дітей це буде важливим і гарним подарунком. Виконавча директорка організації Оксана Драч каже, дітям потрібні і подарунки на свята, і психологічна допомога та підтримка. Тому, говорить, на волонтерських засадах працює з дітьми, з батьками та з медиками шкіл, де навчаються статусні діти. Ми не маємо права розголошувати ВІЛ-позитивний статус ані дитини, ані батьків. Медичні працівники володіють такою інформацією і не завжди дотримуються принципів толерантності. Було випадки розкриття статусу. Заступниця директора політехнічного коледжу Людмила Багас розповідає, до благодійності долучаються вп'яте. Попередні роки нам трошки легше це було робити, оскільки ми проводили благодійну ярмарку і кошти були зібрані набагато більше. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.